Подумай спочатку, як хочеш сказати, у данім випадку найкраще мовчати. Словами не вилий смертельну отруту, сльозами не змиєш пекельну спокуту. Подумай спочатку, як маєш бути, коли мого слова не будеш вже чути. Коли мене зовсім не будеш ти бачить, коли душа голос візьме та й заплаче. Не питай у неба, не ніби не треба, бо не пробачить, хто кому виною, що у нас з тобою ніхто не бачить. Не бачить, не бачить. Що будем робити, так важко здобути, так легко розбити.